Syna i Ducha Świętego. Amen. Śliczna gwiazdo, miasta Lwowa, Maryjo. 2 жовтня відбулася презентація альбому Ришарда Афрончика та отця Бруно Неймана під назвою «Митрополичя базиліка латинського обряду у Львові. Історія, архітектура, спільнота». Презентацію та авторську зустріч вшанував своєю присутністю архієпископ В'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, який взяв почесний патронат над цією подією. Альбом, присвячений історії митрополичої базиліки у Львові, видано видавництвом «Скріба» та за сприяння фонду «Помоць полякам на Сході». Дякую. Thank you.